Всім привіт, друзі, глядачимо каналу. Приїхав до сестри, там де картошку копали трактором Т-25 з копалкою. Значить, приїхав позрібати ці рослинні рештки і ще взяти під ці там ячменю з пшеницею, ну так, типа для сидератів. І бороночками пройду, ще стяну зразу і бур'ян, і зразу ж, ну, в общем, зерно прикриється. Так що якось так. Thank you.
Ну і так, друзі, це вийшло. Красота. Засіяли, бур'янець ось витягали. Так що якось так. Кому подобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. І до нової зустрічі.